Сьогодні поговоримо про постійні відключення світла в цілому більше ніж по 3 дні в Україні внаслідок так званих міфічних атак Росії на українську інфраструктуру в цілому. Чи є такі атаки? Влучання по об'єктам українським є. Це перше. Друге. Українська сторона завищує кількість ракет, які випускають Росія. Для прикладу, 3 дні назад Російська Федерація запустила по Одесі не 2 ракети, а 1. Всього було запущено нібито 60 ракет, більшість з яких було збито, 10 з яких відключили знову всю Україну. Знов казочки центрального уряду для брехні проти свого народу. Вони роблять просто геноцид українців та українського народу. Електрогеноцид через відсутність електрики. Ну не може одна підстанція в одному із сел Одеської області відімкнути все місто. Ну не може. Навіть виведення її з ладу не відмикає все місто та водопостачання, тому що водопостачання в Одеській області було. А чомусь в Одесі не було. Як так сталося, що в селах Одеської області було? Ну що було? Вода. Тепло було. А тепла не було в місті. Як так сталося, шановні? Що ж ви, детект, брешете разом з центральним урядом? Ви самі визнали, що ви відключаєте ці підстанції перед влучанням російських ракет. Це перше. Друге. Ви сказали, що було вражено всього 19% електроенергетики. Як так Одеса увійшла 19%? Уся Одеська область. Як можна відімкнути лайфхак від брехливого уряду України? Як відімкнути всю область та всю Україну в цілому від електрики 10 ракетами Росії? А чи були вони в такій кількості, як нам кажуть? Звичайно, що ні. Це брехливі скотиняки, які не мають жодного відношення до правди. Центральний уряд України бреше, як і вся українська пропаганда. Вони продають електроенергетику за кордон. Не вірте їх казочкам, що вони не продають електроенергетику за кордон. Продають. Офіційно продають. Тому, чому ви сидите без світла та води? Тому що хтось вирішив заробити на цьому у змові з Путіним та Євросоюзом. Київ заробляє на вас гроші, поки ви мерзнете, українці. Робіть висновки. Ну не може одна підстанція вирубити ціле місто чи область. Розумієте? Вони самі визнали, що відмикають рубильники на всіх станціях наказом. Це злочинний наказ уряду. Закликаю ДТЕК не виконувати його. І не виконувати явно злочинний наказ. За виконання явно злочинних наказів настає кримінальна відповідальність згідно норм Кримінального кодексу України. І ви будете нести за це кримінальну відповідальність. За відключення світла. І за те, що ви, енергетики, брешете. Про те, що нібито одна підстанція може відрубити ціле місто. Не може. Якось так. Вулицю може, можливо, район, але не цілий район. Тому що є інші підстанції. Якось так. І як так одна ракета могла взагалі відключити всі ТЕЦ в Одесі? Це змова, яку ви виконуєте разом
з урядом. Тому що ви електроенергетику продаєте за кордон. А також займаєтесь майнінгом наших олігархів на атомних станціях. Нібито припинили генерацію електроенергії на атомних станціях. А майнінг, ферми та усі працюють. І конча заспа не відмикається. Уряд закликає не довіряти такій інформації. То все російська пропаганда. Ага. А як так сталося, що в Одеській області є таке відео, як людина стоїть біля свого села? Нема світла. Кордон з Румунією. І 10 тисяч вольт йде на Румунію. Як так сталося? Є навіть відео таке, де людина показує себе, свою місцевість. Як так сталося в цілому? Ви ж брешете. Потрібно більше довіряти блогерам, незалежним активістам, ніж брехливій українській пропаганді, яка вам збреше знову.